Привіт! За вікном середина серпня 2024 року, і сьогодні маємо для вас дещо особливе. Нам пощастило доторкнутися до прекрасного, ще до того, як це прекрасне побачило світ. Мене звати Містер Сані, ми знаходимося в студії Рокама Продакшн, а це коробка від монітора Audio Gold 300 6-го покоління. І, як ви чуєте, вона вже пуста. Здогадайтеся, що буде далі. Monitor Audio випустили нову генерацію лінійки Gold. Шоста за рахунком, вона містить 6 моделей акустики. C250, 50, On-Wall, 100, 300 і 500. І кожна з них отримала низку новаторських рішень та повністю відповідає філософії прозорого звуку, яку пропагує Monitor Audio. Ключові принципи цієї філософії полягає в точності відтворення, натуральності тембрів, широкому динамічному діапазоні та просторовості звучання. Ця філософія Monitor Audio базується на багаторічному досвіді та постійному вдосконаленні технологій. Компанія використовує інноваційні матеріали та конструкції, щоб максимально наблизити звучання своїх акустичних систем до ідеального ідеалу. Чи відповідають заявлені концепції, представлені Gold 300? Ми вам покажемо трохи згодом, бо перше прослуховування ми зробили під запис, і то вже буде кульмінація. А зараз за сценарним планом... Акт перший. Трошки історичної експозиції. Золотий колір невід'ємно пов'язаний з Monitor Audio з 1986 року, коли купольні твітери золотого кольору були представлені на гучномовці M352GD. Але справжня золота епоха стартувала з 1988 року. Невдовзі після того, як світ побачив маленьку настільну модель MA700 із золотим куполом твітера, компанія оголосила про вихід першої лінійки колонок, яка отримала назву Gold Series. І з того часу золотий колір став невід'ємним синонімом бренду. І 2024 рік. Повний редизайн серії. Інженери бренду старанно пропрацювали над оптимізацією дизайну, естетики та продуктивності багатьох елементів. І про це ми ще поговоримо, але спочатку кинемо око на всі моделі нової серії Gold 6G. Gold C256G. Цей центральний динамік ідеально підходить для створення домашнього кінотеатру. Незважаючи на свою компактність, виробник запевняє, що ви отримаєте ефект повного занурення, що дарує відчуття перебування у самому центрі подій на екрані. Завдяки своїй конструкції і технічним рішенням Gold C256G відтворює звук з реалістичністю, яка повинна вас вразити як під час діалогів, так і під час шаленого екшену на екранах. Gold 50 6G – двосмуговий поличний динамік. Це найкомпактніше рішення у серії Gold 6G. Відзначається він тим, що має новий 6-дюймовий басово-середньочастотний драйвер з новим дифузором HDT-CK. Такий дифузор значно розширює діапазон частот та покращує чіткість у двосмугових системах. А мідна шапочка робить середину ідеальною по своїй текстурі. Також цей самий драйвер вбудований в настінну колонку, про яку мова далі. Golden Wall 6G – це абсолютно нова модель у портфоліо Monitor Audio. Це акустика, яка, схоже, вписується в будь-який інтер'єр. Решітка гриль цієї акустики покриває всю передню частину продукту. Двохсмуговий настінний динамік створений на основі Gold 50. Модель отримала вдосконалену схему кросовера, і це особливо важливо для нового продукту On-Wall, де режим використання ближче до інсталяційних рішень, ніж до традиційного хай-фай. Завдяки своєму тонкому профілю цей динамік можна використовувати як тиловий і боковий канал у AV-системах. Також він ідеально підходить для настінного монтажу у конфігураціях фронтальних каналів LCR, тобто лівий, центр, правий. Тобто ця акустика може бути центром, що робить її ідеальним рішенням для домашнього кінотеатру. А, і ще одна крута фіча – Golden Wall – можна обертати на 90 градусів. Ну, навіть там логотип системи обертається, він на магнитику. Gold 106G – це потужний поличний динамік із солідною конструкцією. Він зобов'язаний створювати вражаючу звукову сцену та відтворювати глибокий та розширений бас, а також надзвичайно реалістичні середні та високі частоти. До речі, декоративний елемент на верхній частині моделей 106G та 506G дозволяє розмістити високочастотний перетворювач MPD-3 вище у корпусі, оптимізуючи дифракцію країв корпусу на цих більших моделях. І це допомагає забезпечити послідовне і точне звукове зображення по всьому частотному діапазону. Gold 506G – це флагманська модель нової серії. Це вже хай-левел продуктивності у ціновому сегменті Gold. І саме в цій підлоговій акустиці є найбільші в серії 8-дюймові низькочастотні драйвери, що створюють потужний та рухливий звук.
І нарешті, Gol 300 6G. Це підлогова акустика середнього розміру. Середнього. Ага, тобто це середній розмір. Да? Ага. Ну. Gold 300 6-ї серії вибрала майже всі переваги флагмана, але залишилася стрункою і витонченою. До речі, в порівнянні з 5-ю серією вона трошки виросла. Фахівці монітора аудіо пояснюють це не власним задумом, а бажанням користувачів, що хочуть, щоб ця аудіосистема привертала увагу в кімнаті та була єдиною зіркою у приміщенні. Мінімалістичний, витончений дизайн акустики тільки підсилить музичні враження. Кабінети акустики існують у трьох кольорах – чорний глянець, білий сатин, і вперше монітор аудіо вводить нове дерев'яне оздоблення у серію Gold. Це інженерна деревина, якій надали назву Макаса. Макаса не має лакового покриття, як глянець і сатин, і це спрощує догляд у довгій перспективі. Дизайн цієї акустики – це вже втілення музики. Для того, щоб прокачати акустику, ми роздобили ось цього монстра. Це NAD Masters M33. Як то кажуть, хто знає, той знає. Середина відпрацьовує, просто реально, типу... Вирежи це! То був матюк! Поки що це найприродніший бас, який я тільки чув взагалі. Він зовсім інакше розкривається. Все настільки виважено, просто в деталях. Коротше, моя думка, що якщо ви будете тестити цю акустику, то бажано брати конкретно цей альбом. Бом. От, і використовувати як тестовий трек. Він ідеально підходить для цієї акустики. Так, блюз. Наприклад, Radio Paradise. Набридло. Фак! Факін фак! Це прям топ! Гадайте цю пісню з трьох нот. Я втрачаю просто слова. Треба ще послухати. В такі інтимні моменти єднання з музикою не можна знімати. Ти так не жартуй! Це треба тупо відчувати. Все. Це я відчуваю приниження. Тому що у мене зараз не вистачить грошей на цю акустику. А я тупо її хочу. Да. Повертаємося до огляду. Круто було. Звук Gold 300 6G – це як запросити цілий оркестр до себе додому, але без необхідності годувати всіх музикантів. Ця акустична система настільки добре передає баси, що ви можете почути, як контрабасист поправляє окуляри. Що ж робить звук таким насиченим?
Унікальність шостого покоління Gold полягає в системному підході до створення моделей. Монітор аудіо не просто вдосконалювали окремі елементи системи, а оптимізували їх в цілісній системі. Типу, додали до нового кросовера драйвери, покрутили, щось змінили, вставили в кабінети, знову покрутили, не сподобалося, перекрутили. І так незліченну кількість ітерацій, аж допоки інженери не почуються найкращий звук. Коли елементи вже ідеально працюють в системі, от це вже досягнення головної мети і філософії прозорого звуку нової серії. Про деякі елементи варто сказати окремо. Новий дифузор HDT C-Cam. Це поєднання перенесено з серії Hive і Platinum, і новий для Gold серії дифузор має шестикутний візерунок, що схожий на соти, для запобігання деформації діафрагми та спотворення звуку. Такі соти дозволяють покращити частотні характеристики на 10%. Новий високочастотний перетворювач MPD-3. Раніше такий був доступний тільки в найдорожчій Platinum серії, і він вперше використовується на ціновому рівні Gold. MPD-3 використовує вдосконалену технологію мікрогофрованої діафрагми, яка дозволяє досягти більшої деталізації та точності відтворення високих частот. Новий 3-дюймовий середньочастотний драйвер, використовуючи високопотужний моторний блок з неодимовим магнітом, вдосконалену конструкцію корзини і збільшену вентиляцію звукової котушки, такий драйвер демонструє покращену чутливість, частотну характеристику та напрямленість. Новий 6-дюймовий басовий драйвер. З новим дифузором HDT C-Cam, а також оптимізованими дизайнами корзини і збільшеною довжиною звукової котушки, такий драйвер зменшує спотворення в басах для чистішого і більш такого ударного низького частотного діапазону. І це, типу, тільки частина всіх покращень. Більше техноти за лінком в описі відео, а я поділюся своїми особистими враженнями. Монітор аудіо – це водночас і технічні революціонери, і аудіофільські сноби. І це дозволяє їм робити неймовірні речі. Перевинаходити, переосмислювати і водночас прискіпливо та педантично робити ось цю сучасну класику. Нова лінійка виглядає як сміливий та успішний експеримент, де зібрані найкращі інгредієнти з усієї кухні бренду Monitor Audio. Генерація Gold – це точно не платіном подешевше. Це абсолютно самостійна, довершена лінійка під будь-який запит аудіофіла, меломана, кіномана, немає значення. У свою чергу Gold 300 – це, на мою думку, концентрат кращого, що є в лінійці. Просто ідеальне втілення філософії прозорого звуку. Не за всі гроші світу, а тільки за половину грошей всього світу. Перед тим, як розчинитись у звуці, непрозоро натякаю вам на необхідність лайку до цього відео. Підписка на канал обопільно покращить нашу карму та допоможе розвитку українського YouTube. Також раджу розглянути соцмережі Містера Сані та Рокома Продакшн. Хай буде файно! І хай файно!